четвертій ранку до селища Парафіївка прибули перші автобуси з евакуйованими мешканцями сіл Дружба та Августовка. Пізніше почали приїжджати і чнянці. Рятували всіх по дорозі, підбирали, влазили, не влазили, ну всіх. Тут документи і такі ж щотки зубні, мило, да, та саме паста. І одно палець. Ну, коротше говоря, не готові ми були до такому. Вже о 6-й ранку всі соціальні заклади селища Парафіївка, яке стало найбільшим пунктом евакуації, були переповнені людьми. Більшість, навіть звертаються, це артеріальний тиск підвищений, головний біль, ну, звісно ж, тривога. Шостий арсенал боєприпасів у районі сіл Дружба та Августовка вибухнув о 15:45 ранку. Про загоряння повідомив черговий частини. Пік вибухів, кажуть очевидці, стався приблизно о 6-й годині. Двері вирвати і вікна вирвати в цьому кварті, в моїй хаті. Покинула я і собаки, і коти у хаті, курі закриті. Думали, що гроза, а воно не то. Давай ми збиратися і поїхали. У день трагедії Парафіївка прийняла понад 1000 евакуйованих мешканців району. Загалом із небезпечної території тимчасово відселили від 10 до 17 тисяч людей. Точної кількості ніхто не називає. До пунктів евакуації протягом дня везли гуманітарну допомогу. Речі, продукти харчування будемо потім розвозити людям, які потребують все це. Вибухи зменшуються, але небезпека ще залишається. Тому наше завдання – забезпечити людям належні умови, забезпечити їх їжею, забезпечити, щоб вони дійсно мали можливість поспати на нормальних місцях. Евакуйованих забезпечили гарячим харчуванням. Приміром, кухня Парафіївської школи не припиняла роботи з 4-ї ранку. Людей, які під'їжджали, поїли гарячим чаєм і годували бутербродами. В обід у шкільній їдальні з'їли більше 400 порцій гарячого борщу. З продуктами харчування допомогли місцеві підприємці, а також народний депутат України Валерій Давиденко. У нас є і каші, і картоплі на вибір. Хто що, варимо гаряченьке, сніженьке, щоб всього було вдосталь. Велика допомога була буквально з самого ранку. Було привезено чимало продуктів харчування, тушонка, паштети, ну і відповідно все, що потрібно, перші продукти і перші товари найнеобхідніші. Все було дано від народного депутата. Евакуювали з Ічні пацієнтів районної лікарні. Від вибухової хвилі в приміщенні повилітали вікна. Парафіївський центр первинної медико-санітарної допомоги прийняв 75 пацієнтів із хоспісу, терапії, хірургії, неврологічного відділення. Лікарі працювали без відпочинку. Просять допомогти медикаментами. Гіпотензивні, серцеві, знеболюючі, коронаролітики, ну, багато жаліються на стенокардію, на отакі от. Оце нам необхідні. І памперси. Людей, яких евакуювали, розселили для ночівлі в дитячому садку, а також у класних кімнатах школи. Паніки серед населення майже не було. Тут прекрасно, просто ми навіть не чекали такого. Страх залишається, що відбувалося, а тут ви зустрічили. Що буде з домами з нас, ну, так. Кілька сотень евакуйованих людей заночували і в сусідньому селі Южне, у місцевій ЗОШ, будинку культури, а також дитячому садку. Люди отримали матраци, постільну білизну та гаряче харчування. Сьогодні ввечері Микола Торбеєв, помічник нашого народного депутата Валерія Давиденка, привіз нам допомогу. Діткам привіз він одежу, маленьким діткам, і продукти харчування, і продукти гігієни. Люди дуже зраділи, тому що діточки маленькі, є такі люди, що приїхали в піжамах і без одежі. Маленьким дітам одежка дуже знадобилася. Ось зараз ці хвилини вечеряють, також нашими зусиллями готували кухарі наші. Багато людей допомогли, зносили овочі в консервацію, все, що можна. І привезли до Валерія Давиденка також тушонку, так, достатньо, скажімо так, на кілька днів, я думаю, чай, каву доставили і пообіцяли завтра зранку підвезти крупи, олію. Охороняли порядок цього дня 400 працівників особового складу Нацполіції області, а також Києва, були нацгвардійці. Протягом дня серед людей ширилися чутки про мародерство, однак правоохоронці жодного факту так і не підтвердили. Усі в'їзди та виїзди до Ічні були перекриті, людей пропускали лише за пропискою. Запускаємо тільки місцевих жителів, щоб забрали речі і поверталися назад. На виїзд перевіряємо тільки машини, щоб не вивозили речі, не свої речі. Як наголошує заступник голови облдержадміністрації Сергій Сергієнко, держава відшкодує збитки населенню, яке постраждало внаслідок вибухів. Серед ймовірних причин трагедії, яку називають правоохоронці – диверсія.